Ви пробіли Ерфа Романту, Дух Святий так говоре, о народи мій, скільки раз на цьому місці я попереджав тебе, щоб ти, Креміле Елфедес, навернувся до слова мого, скільки раз докоряв Кробеде Елфедес, що слово моє було унічиженням на воді моєму, і в параменту Глаудесі втрачалася сила твоя, Кребедос, багатів народ мій в земному і приліпливав серце своє до земного, говорить Дух Святий. І коли тривога в земному прийшла, Кроментус устрашився народ і содрогнулись коліна. Алфа Раміне Глаудес, ібо народ був не так озброєний, як належало Клеміне Ербус. Не тим багатів Кроментус Штаудес і не того шукав. Але сьогодні Дух Святий так говорить: Краміне Елфа Раментен Штаудес, о народе мій, ти ще сьогодні ставиш під сумнів, Кребіде Елфедес, з якої руки ці події вийшли, Кребеде Елбус. А я говорю тобі, це був мій допуск, Кременте Штаудес, для того, щоб Креміне Алфа Романтус пробудити народ мій, Креміне Алфедес, для того, щоб народ мій, Кребеде Елфедес, відліпився від земного, Кребеде Елбус, і приліпився до Бога живого, Кремену Албус. Віднайшов те, що загубив, Кребіде Елбус, і те, що занедбав, Кребеде Албус. І сьогодні Дух Святий так говорить: народе мій, я даю тобі короткий час для того, щоб ти збагатився і навернувся до слова мого. Ібо народ мій, Кремене Елфедес, сьогодні гине і опускає руки від незнання. Ібо народ мій не може розуміти, Кремене Алфа Раментен Штаудес, що нині боротьба, Кребеде Елфа Романтус, твоя не проти плоті і крові, Крементус, але проти духов злоби піднебесних, Кребеде Штаудес, проти начальств, Кребеде Елфа Раміне Глаудес, і ти, Кремене Алфа Раментус, можеш воювати, Кребеде Елфедес, лише зброєю духовною, Кребедус, озброївшися словом моїм, Кремена Елфедес, там перемога. І тому, Кремене Алфа Раментен Штаудес, народи мій, ось ти, Кремене Алфедес, Кребеде Штаудес, просиш про мир земний, а я спитаю тебе, чи маєш ти мир цей в серці своєму? Ось сьогодні, Кремене Алфа Раментен Штаудес, ти хочеш, Кребеде Алфа Раменту, щоб свобода прийшла на землю цю, а я спитаю, чи вільний ти, Кремене Алфа Романтус. Я сьогодні прийшов, Кребеде Елфедес, і допустив цей час для того, щоб церква моя, Кремене Елфедес, зупинилася на дорозі своїй. Ібо многі-многі йшли дорогою своєю, Кремене Елфедес, по власному розуму, Кребеду Штаудес, і по людській мудрості. Та я сьогодні сказав: церква моя, зупинись, Кремене Шалфеде Граудес, і подивися, на якій дорозі ти стоїш, Кребеде Алфа Романтус, і якою зброєю ти сьогодні воюєш, говорить Дух Святий, і чим сьогодні збагачено серце твоє. І нині Дух Святий так говорить: нині час відліпити серце своє від земного. Ібо Кремене Елфа Раменту Штаудес, Раудес, те, що на землі приречено до вогню. Нині, народи мій, твоє серце приліпити до Бога живого і до науки моєї. Ібо Кремене Алфа Раменту Штаудес, щоб тобі перемагати, і йти переможно, Кремене Елфедес, ти маєш бути озброєний. І маєш бути озброєний не зброєю тілесною, але зброєю духовною, Кремене Елфедес. Ворог, Кремене Елфа Раментус, не боїться тілесного, Крементус. Він боїться зброї духовної, Кремене Алдус. Він не устоїть проти того, Ерментен Граудес, як народ мій буде говорити. Так написано, Кремене Штибіде Ардус. О, народи мій, в слові моя перемога. І ще Дух Святий так говорить: народи мій, і ось ти бачиш нестачу молитов своїх. Ти бачиш сьогодні ніщість свою, Кремене Алдус, і бідноту. А я тебе призивав, Кремене Алдус. А я тобі говорив, Кремене Алдус. Народи мій, ставай на коліна, Кремене Елдус. О, народ мій, якби ти тоді почув голосу мого, Кремене Елдус, я попереджав тебе, Кремене Елдус, про часи, які йдуть, Кремене Елдус, то ти день і ніч стояв на колінах, та народ мій закрив вухо Елфа Раментус від слова мого, і сьогодні пожинає плід непослугу свого. Але якщо сьогодні народ мій, Кремене Елфа Раментус, смириться, Кремене Штаудес, зупиниться, Кремене Елдус, візьме слово моє на озброєння, Кремене Елдус, примножить молитви, Кремене Елдус, примножить пости, Кремене Алфа Раментен Штаудес, то побачить руку і владу мою, побачить силу мою, Кремене Елдус. Многі говорять, Кремінтен Глаудес, скільки молимося, чому немає відповіді? А я говорю: народи мій, мало молишся, Кремене Елдус, мало очищаєш серце своє, Кремене Елдус, мало заходиш по таємну кімнату, Кремене Елфа Раментус, мало перебуваєш в слові моєму, Кремене Елдус. Народи мій, зупинися, Кремене Елдус, і будь мудрий. Почуй, Кремене Елфедес, і будь послушний слову моєму, іби Кермантен
Alpha Romeo Tum Staudis, я слідкую за виконанням Слова Бога. І ось Дух Святий так говорить: народи мій, цей час благоприємний, дякую за нього. Ібо я цей час дав для тебе, народи мій, щоб ти очистився, освятився, кревіні Alpha Romeo, і приготовився до переплавки. Ібо кревіні Alpha Romeo Tum Staudis Раудис. Ось уже розпалюються пічі кревіні Alpha Romeo. Попереду буде велика пустеля кревіні Alpha Romeo. Якщо ти сьогодні не приготуєшся, не озброїшся, кребеделус, не пройдеш кремене Alpha Romeo, і в переплавці згориш, кремене Alpha Romeo. А я говорю, народи мій, хочу переплавити тебе, щоб ти вийшов чистіше золота, кребеделус, щоб ти зміцнився в силі і в дусі, кремене Алдус, і хочу злити на тебе силу, кремене Alpha Romeo, для того, кремене Штаудус, щоб ти вийшов у боротьбу проти ворога невидимого, кремене Алдус. Народи мій, кремене Алдус, це не твоя війна, це не твоя боротьба, кремене Alpha Romeo. Alpha Romeo Glaudis, твоя боротьба попереду. Alpha Romeo Glaudis, ібо той ворог, який восстане проти церкви моєї, проти дітей моїх, кремене Штаудис, проти слова мого істини, його кремене Алдус, буде значно сильніший ворога цього, кремене Алдус. Ось цей ворог видимий, кремене Алдус. І люди сьогодні приміняють до нього різну видиму зброю, кремене Алдус. Но той, кремене Alpha Romeo, хто вийде після нього, кремене Алдус, буде невидимий людському оку, кремене Алдус. І це буде боротьба твоя, церква, кремене Алдус. І тому, щоб ти бачила того ворога, кремене Алдус, нині перебувай в слові моєму, щоб ти знала задуми його, кремене Alpha Romeo, і дії його, і стратегії його, кремене Алдус. Я хочу це для тебе відкрити, церква моя. Тому сьогодні смиряйся, кремене Алдус. Тому сьогодні приходи в пості у молитві. Тому сьогодні освящайся, кремене Алдус, і збагачуйся словом моїм. Ібо той ворог буде переможений вірою твоєю, кремене Алдус, і словом моїм, кремене Алдус, коли будеш говорити так написано. І тому, кремене Алдус, щоб той ворог не звів тебе, кремене Alpha Romeo, а він буде влещувати вуха, кремене Алдус, а він буде піднімати вітри лженаук, кремене Алдус, для того, щоб звести народу мого, щоб він тебе не звів, кремене Алдус, і ти не був ним переможений, кремене Алдус. Сьогодні, кремене Алдус, перебувай в слові моєму, перебувай в постій молитві, Крементус, і проси в мене сили духовної, проси в мене мудрості і бачення, кремене Alpha Romeo, щоб ти, кремене Alpha Romeo, не попав, кремене Alpha, десь під ворожі стріли, Крементус, щоб він тебе не поранив, кремене Alpha Romeo, не звів, кремене Alpha, шляху істинного і праведного, кремене Alpha. Він, кремене Alpha Romeo, буде наступати на церкву мою. Він, кремене Alpha Romeo Claudis, прийде, кремене Штаудис, щоб вкрасти те, кремене Alpha, за що я заплатив ціну. Тому, народ мій, бодрствуй. Alpha Romeo Claudis, не розслабляйся, Крементус, не опускай рук, Крементус, не приліплюй серце своє до земного, кремене Елдус, ібо почне він, кремене Alpha, діяти з матеріального, кремене Alpha Romeo. І якщо твоє серце буде до того приліплено, кремене Елдус, то зразу будеш в полоні його. А потім, кремене Alpha Romeo Staudis, буде діяти обманом, кремене Alpha Romeo, а потім, кремене Штаудис, буде діяти, кремене Alpha Romeo, з гординею, а потім, кремене Штаудис, Краудис, буде превозносити одного перед одним, кремене Alpha Romeo. О, народи мій, щоб ти не попав у сіті його, кремене Елдус, пильнуй, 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 кремене Alpha Romeo, і починай це робити від сьогодні, кремене Alpha Romeo. Молися, кремене Штаудис, щоб вухо твоє було відкрито, кремене, вухо духовне, кремедус, і очі духовні, щоб були відкриті, щоб ти міг угледіти, кремене Елфедес, кроки його, щоб ти міг розрізнити задуми його, кремене Елфедес, і не попав, кремене Штаудис, під його обман, кремене Штаудис. Alpha Romeo Claudis, о діти мої, сьогодні час приблизитись до мене, сьогодні час особистої близості кожного зі мною, кремене Claudis. Сьогодні, кремене Елфедес, проси в мене силу, щоб пройти, кремене Елфедес, той час, і пройти його переможно, кремене Елфедес, і не попасти в сіті дьявольські, кремене Елдус. Ібо, кремене Alpha Romeo Claudis, для церкви моєї попереду велика битва, кремене Елфедес, і хто сьогодні мудро набуде цей час і використає його, кремене Елфедес, я збагачу того силою, кремене Елфедес, і коли прийде той час, не устрашиться і не боїться, кремене Елфедес, ібо буде переможно озброєний, говорить Дух Святий. Амінь. Амінь. Дякую тобі за все, Господь. Вилучаємо тебе, прославляємо тебе на цьому місці, Господь.